недосконалість правового регулювання діяльності і зловживання під час формування складу військово-лікарських комісій. Нацагентство з питань запобігання корупції визначило перелік корупційних ризиків у роботі ВЛК. В агентстві запропонували, як тому протистояти. І детальніше про це, а також про інші антикорупційні нововведення, що вже діють в Україні, буду говорити з Олександром Новіковим, головою НАЗК. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пропоную розпочати зі свіжих ініціатив агентства, зокрема у питаннях роботи військово-лікарських комісій. От як НАЗК пропонує протистояти корупції у ВЛК? Недавно кількість військово-лікарських комісій була збільшена майже вдвічі. І ми з'ясували, що насправді регулювання їх роботи є недосконалим, а це значить, що корупція в їх роботі може збільшитись вдвічі. Чому, які найбільш корумповані фактори? По-перше, не визначено чіткого строку, протягом якого має бути сформований відповідний висновок військово-лікарської комісії. По-друге, не визначено чітко критерії, за яким хвороба буде пов'язана з участю у діях з захисту батьківщини. По-третє, окремі хвороби, як ми встановлювали в наших перевірок, взагалі є дивною підставою для видачі відповідних висновків. Ми встановлювали, наприклад, що депресія була підставою для видачі висновку військово-лікарської комісії про обмежену придатність для несення військової служби. І от четверте, саме головне, документообіг весь паперовий, а це значить, що будь-які документи на будь-якій стадії потім можна замінити, підробити, і не залишається цифрового сліду, і це створює величезний простір для корупції. Тобто це і є основні з того топу 20 ризиків, які ви склали? Так, вони можуть бути деталізовані в рамках цих чотирьох головних ризиків. Але дивіться, ризики ми всі розуміємо, да, що ризики є в будь-якій процедурі. Головне розуміти, що вони існують, і розуміти, як їх усунути. Тому НАЗК підготовлено конкретні рекомендації з усунення корупційних цих ризиків, які забезпечать ситуацію, за якою отримати корупційним шляхом або отримати підробний висновок військово-лікарської комісії буде неможливо. Це цифровізація, це чітке визначення критеріїв, які хвороби можуть бути підставою для видачі висновку військово-лікарської комісії. По-третє, це чітке визначення, які саме лікувальні заклади можуть створювати військово-лікарські комісії. Бо на сьогодні це питання також не врегульовано. Ну, пропоную розглянути і зловживання, які можуть допускати політики, а саме політичні партії. От 26 грудня цього року набув чинності закон щодо удосконалення державного фінансування та контролю за діяльністю політичних партій. Що, власне, передбачає цей документ, про що саме партії тепер мають звітувати? Партії в Україні з 2016 року отримують фінансування платників податків. Тобто платники податків фінансують партію. Це фінансування пов'язане з подачею звітів. Для чого? Для того, щоб громадяни бачили, хто фінансує політичні партії, щоб забезпечити, щоб вони працювали в інтересах громадян України, а не фінансово-промислових груп. З 20-го року у зв'язку з ковідом звітування було зупинено, а потім у зв'язку з війною. І тільки 26 грудня, тобто 3 дні тому, обов'язок подачі звітів політичних партій був відновлений. Зараз політичні партії вже подають звіти, і громадяни зможуть публічно бачити, хто їх фінансує. Що це забезпечить? Це забезпечить, щоб партії фінансувалися виключно громадянами, бізнесом, які зацікавлені, які представляють фактично їх інтереси, а не окремими олігархічними групами або, наприклад, країною-агресором. І всі дані щодо їх роботи будуть публічні, доступні кожному громадянину. За який термін, хотіла б уточнити, вони мають відзвітувати? Фактично, звітування було зупинено з 20-го року, тобто за термін 4 роки. Це великий термін, протягом якого громадяни бачили фінанси партії. І що ми встановлювали в результаті? Через те, що було зупинено звітування, ми встановлювали, що окремі партії фінансувались в тому числі з боку Російської Федерації, пов'язаних з нею осіб.
Але в них є пом'якшення і через воєнний стан. Які це пом'якшення, в яких умовах? Наразі Верховна Рада дозволила, по-перше, не подавати звіти тих осередків, які перебувають на окупованих територіях, підтверджуючи це відповідними документами. Крім того, партії можуть розміщувати кошти на депозитах. Такі дві основні новації. І крім того, вони ще можуть подавати їх за квартал, раніше подавали, а на сьогодні за цілий рік. Декларування. Як просувається робота у цьому напрямку? Скільки чиновників відкриті? І звіти політичних партій, і декларації публічних осіб – це є засобом запобігання корупції. Тому що немає сенсу використовувати ні партіям, ні публічним службовцям неправомірно набуті кошти, а значить неправомірно їх набувати, якщо все одно дані про це стануть публічним. Тому це в першу чергу система запобігання корупції, і реєстрація є найбільшою системою в світі для того, щоб публічні особи працювали в інтересах громадян, а не в інтересах інших зацікавлених сторін. На сьогодні подано 1,3 мільйона декларацій за 2021-2022 роки. Динаміка позитивна. За ці роки декларації мають бути подані до 31 січня 2024 року. І вже за цей 23-й рік до 31 березня 2004 року. Всього буде подано за 3 роки, одночасно вступали 3 кампанії, понад 2,5 мільйони щорічних декларацій. Є підстави, якими можуть скористатися і не надати декларації? І в разі, якщо не надано декларації, то яке покарання? Верховна Рада, відновлюючи обов'язок декларування, передбачила, що військовослужбовці можуть не подавати декларації впродовж 90 днів після нашої перемоги. Тобто через 90 днів після нашої перемоги змушені будуть подати декларації. По-друге, передбачено, що особи, в деклараціях яких є члени сім'ї, що перебувають на окупованих територіях, вони також можуть не подавати декларації упродовж 90 днів до завершення війни, до нашої перемоги. Для того, щоб не подавати такі декларації, не потрібно вчиняти ніяких додаткових дій. Однак ще є додаткова опція. Національне агентство може вилучити декларації таких осіб, цих категорій осіб, з публічного доступу за зверненням Міністерства оборони або інших органів влади, що ми і зробили, вилучивши понад 100 тисяч таких декларацій, до 100 тисяч таких декларацій. Пане Олександре, дякую. Я дякую за ваш час і за ваші відповіді. Це був Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції.